Усім вітання в етері ЮА Українське радіо Кропивницький. На телеканалі ЮА Кропивницький передача Радіо Майдан, спецпроєкт «Дебати на вимогу». Ведучий Василь Вицький. Упродовж найближчих 30 хвилин ви станете свідками публічної дискусії між двома людьми, одна людина за, інша проти. Цю передачу ми підготували до етеру на вимогу Суспільного. Завдання Суспільного – запросити обидві сторони питання і промодерувати дебати таким чином, щоб дві сторони мали можливість розповісти про свої аргументи, вислухати аргументи іншої сторони і також поставити один питання один одному упродовж сьогоднішньої зустрічі. Приводом до сьогоднішнього аргументованого словесного поєдинку стало повернення учнів, вихід після осінніх канікул до навчання. Аргументи за і проти дистанційного навчання дітей під час карантину будуть висловлювати наші дебатантки. Вони наживо з нами на інтернет-зв'язку. Вітаю вас! Олена Сінченко, громадська активістка, мама учня 5 класу Кропивницької школи за дистанційне навчання під час карантину. Катерина Ліснича, учителька початкових класів Мар'янопільської філії Новоукраїнського навчально-виховного комплексу номер 8 з ліцей-заклад дошкільної освіти проти дистанційного навчання дітей під час карантину. Вітаю вас! Дебати відбуватимуться за такою чіткою структурою. Моя роль як модератора – стежити за регламентом, хронометражем, за тим, щоб сторони фіксували свої позиції, дотримувалися правил, також намагатимусь робити підсумки в кінці кожного блоку, якщо час дозволятиме. І в разі, якщо свідомо чи випадково відхилятиметься хтось від умов, то буду повертати до закладених правил. Словом, ваше завдання, шановні, дотримуватися регламенту, відведеного часу, змістовно висловлювати свої позиції, аргументи чути, надавати свої. Отже, ми таким чином будемо розпочинати. Гаразд, так? Отже, перший блок – фіксація позиції, двох позицій, які ми маємо, за і проти. Хто з опоненток матиме змогу першою почати аргументувати свою позицію? Можливо, у вас є з цього приводу є. Якщо немає, то тоді ми за абетковим принципом. Гаразд? Отже, за абетковим принципом Катерина Ліснича. Катерина Григорівна, у вас зараз буде 1,5 хвилини на те, щоб представити, окреслити свою позицію щодо питання дистанційного навчання нині. І свої аргументи представити. В межах 1,5 хвилинки, прошу. Будь ласка. Дякую за таку можливість. В мене позиція моя, я проти дистанційного навчання під час карантину. Я розумію виклик, який є зараз, але чому проти? Пояснюю. Бо не у всіх дітей і батьків є технічна можливість для організації такого навчання. В школі інтернет дійсно є, це за що говорить зараз Шкарлик, що у нас майже всі школи забезпечені інтернетом. Я як вчитель можу викладати свої уроки, можу працювати з дітьми наживо, але проблема в тому, що дуже великий відсоток дітей не мають ні гаджетів, ні доступу до інтернету, і це таке навчання, воно в нікуди, воно як гра в одні ворота. Тому... Так, можна ще говорити аргументи. Можна ще говорити. Ну, поговоримо про те, що більшість батьків, я працюю в маленькій сільській школі, тобто тут вже позиція моя з того, де я працюю. Я працюю в маленькій школі сільській, де дійсно велика проблема є із підключенням до мережі інтернет. Не тільки відсутність гаджетів, а ще й відсутність нормального інтернет-зв'язку. Тобто це те, що є в державі на даний момент. Я розумію, що ми, може, не можемо бути зірцем цього, але я особисто як вчитель початкових класів проти. Гаразд, дякую. Тепер реакція на позицію. Тобто, як вам, пані Олено, така позиція? Висловити свою реакцію на сказані аргументи. В принципі, якщо говорити про те, що сказала пані Катерина, я її десь розумію. Тому що мені, як міській жительці, трошечки легше говорити про те, чому я за дистанційне навчання, і я розумію, чому більшість людей в сільській місцевості можуть бути проти. Тобто логіку і чому саме в пані Катерини така позиція, я розумію. Тому що місто і село, воно знаходиться в абсолютно нерівних умовах,
І тому навіть наші позиції не можуть бути відмінні не тому, що у нас там зовсім відмінний погляд, а тому, що дійсно у нас відмінні стартові умови. Тому якби позиція мені зрозуміла, але все одно я вважаю, що є речі важливіші за навчання, це здоров'я. І тому я не знаю як, але треба виходити з цієї ситуації, можливо, там не все проводити в інтернеті, шукати якісь інші альтернативні способи. І, в принципі, я вважаю, що був час і можливість з весни продумати варіанти у Міністерства освіти і департаментів і управлінь. Це вже більше питання до них, чому за стільки часу ніхто не вирішив оцих от питань технічних з інтернетом. Тут вже треба питати з вищестоящих органів. Гаразд. Зараз прошу реакцію на реакцію, на почути. Пані Катерино, які коментарі у вас на почути, а потім далі я прокоментую сказане, процитую Володимира Табранського, начальника обласного управління департаменту освіти. Зараз поки що реакція на реакцію, які у вас, ну, пані Олена сказала свою згоду. То зараз я можу сказати, що я теж десь розумію пані Олену, якщо у вас все гаразд з інтернетом, з проведенням уроків, з цим, то, в принципі, я не такий противник, щоб геть взагалі нічого такого не було. Але от один момент, який про здоров'я було зачеплено, що зараз про здоров'я, ну тут я трошки не згодна тим, що здоров'я дійсно важливе і треба його берегти, але ми не закриємося від вірусу, сидячи просто вдома. Тобто, ну, не вихід. Він, цей вірус, якщо він з'явився, то він уже буде. Він нікуди не подінеться. Ми не запремося на все життя в домі і не будемо сидіти. Діти, ті, які були на дистанційному, вони ходять, вони спілкуються між собою. Добре, якщо у вас дитина сидить і не ходить, і не спілкується. Наші, я бачила, ходять на рибалку, ходять один до одного в гості, а в школу ні. Ну, тобто, якось трошки така позиція. Ну, може, це від батьків залежить. Дякую. Гаразд. Зараз я прокоментую, потім пані Олені буде можливість окреслити в цілому свою позицію, представити, можливо, ще заперечення, оскільки ви погодилися частково, але більшою мірою погодилися в тому, що не різні умови, місто і сільська місцевість. Однак, все одно наполягаєте на тому, що дистанційне навчання є виходом. Зараз використовувати позицію, а перед тим я процитую начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Володимира Табранського, який сказав Суспільному про те, що, цитую, «Чому ми на рівні області не прийняли одне рішення? Бо ситуація різна, є території, де захворюваність на низькому рівні і доцільно навчатися очно. Є, де захворюваність на високому рівні і має бути введене дистанційне навчання». Це, зокрема, тому на питання тому, чому не може бути однаково, чому умови всередині області також відрізняються один населений пункт і інший населений пункт, і умови відрізняються, і рекомендації також відрізняються щодо того, як далі бути, як далі і дистанційно чи не дистанційно навчатися, як далі інші функціонуватимуть, інші інфраструктури і так далі. Отже, зараз у вас також півтори хвилинки. Пані Олено, своя позиція і аргументи на користь того, що от таке дистанційне навчання потрібне за нині. Прошу. Чому я за дистанційне навчання? Ну, як я вже говорила, тому що для мене здоров'я первинне. І якщо говорити про цей вірус, так, він лишиться. Але з часом ми будемо мати від нього вакцини, ми навчимось його лікувати. Зараз ми цього не можемо. І саме він страшний не тому, що він смертельний, тому що ми не знаємо, як його лікувати. Варто дізнатися, як його лікувати, і все буде значно простіше. Він буде таким, як звичайний грип чи ще якась хвороба. На даний момент, я вважаю, треба убезпечити і дітей, і дорослих, тому що діти в основному є безсимптомними переносниками коронавірусу. Тобто діти можуть бути хворими, але не мати ніяких проявів хвороби, а заражати дорослих. Тобто, а я, наприклад, переживаю і за своїх батьків, і за себе, тому що якщо захворіють, нам буде значно важче, ніж дитині. Це перше. По-друге, я взагалі вважаю, що
Це оцей зараз період є класною можливістю відтестувати і навчитися у цьому оцій дистанційній формі, яка є в світі. Це реально велика можливість наразі для дітей навчитись самоосвіті, тому що з Радянського Союзу в нас запущена ця форма. Ми ніколи нас цьому не вчили, а насправді так діти можуть дізнатись значно більше. Це дає простір для... Добре. Пані Олено, ми також далі зможемо дізнатися дещо більше щодо позиції. А зараз так, щоб ми говорили про те, що вже сказано, тобто відповідати, чуючи опонента водночас. Пані Катерино, реакція на позицію, яка щойно ось була озвучена, ваша, яка ваша позиція на ті аргументи, які от нині навела Олена? Я можу сказати, що я погоджуюсь частково з пані Оленою, що дійсно самі методи і самі форми, які при цьому ми використовуємо в дистанційному навчанні, вони дають багато, і ними треба володіти. Але їх треба впроваджувати поступово, коли ведеться очне навчання, і поступово можна впроваджувати такі форми дистанційної роботи для того, щоб навчити дітей ними користуватися. Дійсно, це гарний привід. І у нас зараз як небо і земля між тим, які ми були, як вчителі, які були діти на початку карантину весною, і які були вони цього тижня, який ось був тиждень карантину. Бо в нас, на щастя, тут я погоджуся з паном Таборанським, що, на щастя, у нас, наприклад, зараз очне навчання. Тому що рівень захворюваності в сільській місцевості значно нижчий, ніж у місті. Я сама з міста Новоукраїнка, але працюю в Мар'янопільській філії, і за рішенням педагогічної ради, судячи з кількості хворих, виходить, що новоукраїнські школи всі на дистанційному цей тиждень, тому що там багато хворих, не тільки дітей, а й вчителів. Це проблема. А ми поки що, слава Богу, на очній формі, ну, там, де найбільше проблеми із дистанційним. Угу. Гаразд, реакція на реакцію. Пані Олено, що зараз от ви почули у відповідях, у аргументах, у реакції на ваші аргументи? Дивіться, значить, в мене були трошечки технічні проблеми, тому я частину не чула. Гаразд, тоді я... Але я скажу на те, що я почула, да, про поступове впровадження. Далі я погоджуюсь, але у нас з весни вже був час. Був час вчитися, був час продумувати форми і методи. І давайте відверто, ми всі знали ще в там, квітні, що повторення карантину буде. Тому можна було починати вже тоді шукати нових форм, способів і методів. У вас далі буде можливість поставити питання одна одній. Нині я такі дозволю собі підсумки певні провести з того, що почуто. Аргументи проти були наступні, що технічні можливості не у всіх учнів є вдома, якщо у школі є, от говорить пані Катерина, в конкретній школі, а вдома гаджети або інтернет не надто надійний і недостатньо для того, щоб надавати такі можливості. І, по-друге, не вихід сидіти вдома, сказала пані Катерина, що все одно це не вбереже, не зможе захистити. От я правильно почув, такі тези були? Правильно, пані Катерина? У вас. І пані Олена говорила водночас про те, що з чим погодилася, і сказала, але зараз ми не знаємо достеменно, як лікувати від ковід, такий от був посил. І погодилася пані Олена з тим, що різні умови місто-село, сільська місцевість, ну і, власне, в місті також, на території міста також можуть бути, до речі, я так від себе додам, ще різні умови, і в сільській місцевості може бути частково і в деяких регіонах і кращий інтернет. Але умови різні. І пані Олена додала, що ще зараз є можливість навчатися в цей період, навчатися опановувати дистанційне навчання і от користуватися ним вже нині. І про це умови сказала ще пані Олена, про те, що умови для того, щоб зараз дистанційне навчання було більш поширеним, більш всеохопним, то для цього потрібно було докласти більше зусиль і уряду у свій час. Було таке, так? От такі основні моменти, можна сказати.
Нагадаю, що ви дивитеся, слухаєте спецпроєкт «Суспільного дебати на вимогу». Тема дебатів – дистанційне навчання під час карантину. За і проти говоримо наші учасниці дебатів: Олена Сінченко, громадська активістка, мама учня 5 класу Кропивницької школи, Катерина Ліснича, вчителька початкових класів Мар'янопільської філії Новоукраїнського навчально-виховного комплексу номер 8, ліцей, заклад дошкільної освіти. Ми продовжуємо. І другий блок, як я й говорив, обмін питаннями до обговорюваної теми. І оскільки перший блок розпочинала пані Катерина, то право зараз ставити питання першою надаємо пані Олені. У вас секунд 30 для того, щоб поставити питання. Пані Олено, ви ставите питання до пані Катерини. Я зрозуміла, в мене, в принципі, є тільки одне питання, яке мене дійсно хвилює, це чи велася підготовка з весни до можливості введення карантину восени і до Нового року? Чи проводились якісь навчання, семінари, чи там закуповувався платна версія Zoom для вчителів і для шкіл? От це питання мене дійсно турбує. Угу. Так, прошу. Зараз як вчитель і як працівник школи можу сказати, що така робота велася. Були і онлайн дистанційні курси, змішане та дистанційне навчання на ЕДР. Я, наприклад, пройшла. Але вони добровільні, ніхто нас там не силував і не заставляв всіх разом проходити. Але ми як педколектив, ми собі вирішили, що ми його проходимо. Ми, скажімо так, те, що ми самі знайшли, те, що ми змогли, спромоглися. В нас тепер є єдина платформа для дистанційного навчання – це нові знання. Це безкоштовна платформа, слава Богу, що хоч коштів ми платимо. Створення сторінок – це електронний журнал, якщо бути чесним. Це електронний журнал з можливістю задавати завдання. І батьки можуть контролювати процес, контролювати учнів. Це набагато краще, ніж Viber і Facebook, які були на початку карантину, тобто весною, коли скидалися завдання. Але, скажімо так, я, чесно кажучи, в мене в самої була сторіночка у месенджері з батьками, але я скидала не лише завдання, але і аудіопояснення, і відеопояснення, і фото розборів і так далі. Тобто, бо в мене був перший клас, з яким треба було працювати, і було дуже складно з тим, що 50% учнів моїх були не забезпечені гаджетами. Тобто, з 50% учнів я працювала дистанційно по мобільному зв'язку, просто конференція по мобілці. Ми так читали, ми так говорили з дітьми, бо було нереально складно. Угу. Пані Олено, ви почули відповідь, як ви на неї реагуєте, на ті моменти, які конкретно сказала пані Катерина, з свого власного досвіду? Насправді, що я почула, і мене прикро вразило те, що вчителі самі вирішували, проходити чи ні. І я рада, що пані Катерина і її колектив такі свідомі і вирішили навчатись, але я розумію, що більшість обрали провести літо трошечки інакше. Це якби видно з того, як організовано дистанційне навчання зараз. Ну, а в принципі, я почула і зрозуміла позицію пані Катерини. Мене влаштувало дітей. Гаразд. Пані Катерино, у вас, можливо, питання от до людини, яка от має іншу позицію, принаймні на початку програми мала іншу позицію, яка, по суті, відрізняється кардинально від вашої. Яке у вас питання, можливо, яке має, можливо, інший ракурс якийсь розкрити цієї проблематики, про яку ми зараз говоримо? У мене зараз трошки секунд 10, просто реакція на реакцію буде. Угу. Прошу, гаразд. Пані Олена сказала, що прикро вражена, що не було системного такого підходу. Але ж всі ми люди, і зараз свобода вчителю дана, тому зараз нема такого поняття, як системний підхід, і з-під палки ніхто нікого не жене. Тобто, така позиція влади. Не було
організовано якихось спецзаходів для вчителів, але була організована можливість того, що ти будеш розвиватися і вчитися. І більшість колег дійсно до цього долучилися, дійсно, чесно. Яке в мене питання? В мене питання лише таке, от, як ви, як мама, справляєтеся, ну, я розумію, що учень 5 класу трошки легше може, ніж учень 11 класу. Як ви, як мама, справляєтесь зараз з тим дистанційним, яке зараз є, і чи влаштовує вас це дистанційне навчання, яке на даний час маємо? Угу. Прошу, пані Олено. Буду відвертою, мене не на 100% влаштовує те, як організовано дистанційне навчання. В мене є питання до багатьох викладачів, вчителів, до їх уроків в Зумі, але ну, я не можу бути впевнена в тому, що в класі вони пояснюють краще, ніж в Зумі, тому якби це просто те, що я бачу. В Зумі я принаймні можу чути і бачити те, що вони пояснюють. А в цілому в мене взагалі немає ніяких проблем ні в дитини, ні в мене з дистанційним навчанням. Ми все встигаємо, йому цікаво. Він може дізнаватися, в нього є постійний доступ до інтернету, він може дізнавати щось нове, щось більше, ніж дається по програмі. Ну, я, наприклад, просто можу сказати, моя дитина англійську мову вивчила сама ще до школи, просто дивлячись фільми, мультики англійською, тому для нього, в принципі, це дуже комфортна система навчання, в нас немає ніяких. Угу. Які, можливо, як ви можете прокоментувати от відповідь пані Олена, що каже, що зараз немає, от суд особисто пані Олена немає, каже, таких проблем із тим, щоб дитина була вдома. Ну, є, але є ремарка то, що пані Олена каже, що із її, ну, з батьками, так? З дідусем до бабусею, так? Я так зрозумів, дитина перебуває. Ні, він перебуває, ну, не завжди. Коли як, коли буває частково. Таке, що він і сам може бути, тобто угу. Він достатньо дорослий, самостійний хлопчик. Угу. Все по-різному. П'ятий клас. Частково, так, відповідно. От. А пані Катерина, досвід говорить про те, що той рік, ви кажете, з першим класом працювали, так? А нині з другим, відповідно, так? Продовжуєте працювати. Як ви прокоментуєте? Клас трошки легше, бо вже читають і пишуть. В першому класі було досить складно. От чому задала саме таке питання? Бо мені було цікаво. Це саме організація самої дитини, розумієте? Якщо дитина привчена до самоорганізації, буде набагато легше. Є діти в старших класах, які не привчені до самоорганізації. А початкова ланка, наприклад, вони взагалі не мають навичок самоорганізації. Тобто тут проблема у мене більша, бо мені треба контроль. І контроль з боку батьків, якого, на жаль, іноді не можна досягти через те, що дистанційне навчання, але ж батьки на роботі. Тобто урок іде, батьки на роботі, дитина, наприклад, у другому класі не вийшла на зв'язок, хоча мала таку можливість. Ну, до дитина тільки другий клас. Ну, захотіла просто, або просто такий момент ще є. Тому було таке питання. Угу. Гаразд, от третій блок тоді підсумки, нас залишається менше 5 хвилин. Підсумуємо, що має змінитися для того, щоб от, ну, можливо, пані Олена мала би 100% позицію «за», оскільки в першому блоці говорить, що так, погоджуюся, бо інтернет і конкретні технічні можливості, вони впливають і виходить от це захід. Тобто технічні можливості, якби були ще кращими, і, зокрема, по всій території області, якщо ми говоримо за нашу Кіровоградщину, то цього було б достатньо для того, щоб сказати тільки «за» дистанційне навчання в нинішніх умовах і все. Чи ще якісь потрібні додаткові умови для того, щоб саме дистанційне навчання було в нинішніх умовах і 100% за нього ви виступали б? Я і на даний момент все одно на 100% за дистанційне навчання. Угу. Я розумію всі ці проблеми і всі ці недоліки, але я ж кажу, що все одно для мене є речі первинні, є вторинні. А якщо говорити загалом, якщо не брати мене,
то да, дійсно, це технічні аспекти, які потрібно вирішувати. І як би пані Катерина не говорила, що немає цього обов'язкового і ніхто не нав'язує, але на моє глибоке переконання, уряд, департаменти, управління в обов'язковому порядку мали би зробити курси, навчання, не знаю, дистанційні, не дистанційні для вчителів і навчити. Зараз це невелика проблема. Є купа досвіду міжнародного, який можна переймати. Тому що ми не вигадуємо велосипед. Дистанційне навчання працює в багатьох країнах і дуже давно. І це навчання має бути обов'язковим і насправді мало би бути вже давно проведене. Тому що карантин у нас не перший рік і він пов'язаний не тільки з коронавірусом. Просто те, що у нас завжди все відкладається на якісь там далекі часи, це неправильно. Я вважаю, що тут треба обов'язково зробити. Гаразд. Пані Катерино, дистанційне навчання зараз загалом, тобто не потрібне зараз дистанційне навчання. Ну, чи воно, як ви, останні підсумки? Повторювала твою позицію з боку як вчителя сільської школи, вчителя конкретної школи. Те, що я бачила в себе. Але я не можу сказати, що я 100% проти. Якщо усунуть цю проблему, за яку я кажу, тобто, щоб у всіх дітей був гаджет, щоб всі мали доступ однаковий до інтернету, якщо це буде державна якась програма, бо в нас багато людей, яким їсти немає що, тому вони не зможуть придбати собі інтернет і своїм дітям забезпечити це навчання. Бо зараз держава постановою сказала, що батьки забезпечують учнів. Я згодна, що не я як вчитель, а вони як батьки забезпечують. Але насправді це дуже тяжко зробити, бо, ну, те, що я бачу, бо я ще й соціальний педагог, то багато людей просто не обере навчання для своїх дітей, якщо питання буде або купити собі поїсти, щоб тиждень прожити в сім'ї, наприклад, 9 дітей у сім'ї, і чи купити гаджети кожному. Це не розумієте, це велика сума грошей. Дякую, пані Катерино. Дякую вам обом. Такі позиції ми почули, такі позиції щодо дистанційного навчання в наш період. Нагадаю, на ветері Суспільного Кропивницький говорили в спецпроєкті «Дебати на вимогу» про дистанційне навчання за і проти. Дві позиції сьогодні лунали і аргументи, питання також ви могли чути. Приводом до сьогоднішнього аргументованого словесного поєдинку стало повернення до навчання учні після осінніх канікул. Відтак, темою дебатів було дистанційне навчання під час карантину. Олена Сінченко, громадська активістка, мама учнів 5 класу Кропивницької школи, за позицію висловлювала. І Катерина Ліснича, учителька початкових класів Мар'янопільської філії Новоукраїнського навчально-виховного комплексу номер 8, ліцей закладу шкільної освіти, проти. Передачу проводив Славицький. До зустрічі.